Вівторок, 4 листопада, на годиннику 19:00, а це означає, що час новин на телеканалі «Віта» про головні теми дня прямо зараз. Вінницькі філантропи знову на передовій. Порізав за півлітру. Вінниччина налагоджує мости з Білоруссю. Вже в четверте на передову їде вінничанка Марія Лепніцька. Туди мати двох дітей возить передачі для вінницьких батальйонів. Збирає їх самотужки по друзях, знайомих та сусідах. І лише найнеобхідніше, що замовляють солдати. Та не завжди виходить назбирати потрібне. Про це волонтерка зізналась нашій репортерці Оксані Святенко. В квартирі 30-річної Марії Лепніцької яблуку ніде впасти. Жінка пакує чергову гуманітарку вінницьким батальйонам, що зараз на передовій. Зізнається, взялася допомагати хлопцям через те, що на фронт пішло багато її друзів, тих, які не раз підставляли плече у важку хвилину. У мене був час, коли і хліба вдома не було. Таке теж було, на жаль. І перше, від кого я допомогу отримувала і підтримку, це від них. І я вважаю, що це мій обов'язок і в даний час допомагати їм. Я вдячна їм за те, навіть за те, що вони стоять там, мерзнуть, не сплять під обстрілами і тримають оту нечисть вся, яка там є, щоб вона не прийшла сюди. Посилку на передову жінка везе вже вчетверте. Каже, не боїться, адже пройшла Майдан. Після того, що побачила там 20 лютого, вже нічого не страшно. Змирились із відсутністю мами і діти. 10-річний Дмитрик та 6-річна Анічка і самі готові допомагати, чим можуть. Перші рази, коли я їздила в зону, то мала плакала. Зараз вони вже спокійно реагують на це. Вони навпаки пишаються. Мені мама каже, мама, ти в мене герой. У Дмитрика мого навіть були такі питання, мама, а коли я можу піти в армію? Я кажу, синам, ти ще маленький. Ну я розумію, ну, може я з тобою поїду, буду допомагати. Я кажу, сина, що ти будеш допомагати? Він каже, навіть тим, що буду солдатам посуду мити. Речі, гроші, харчі Марія збирає по знайомих, друзях та сусідах. Цього разу допомогли і підприємці з ринку «Урожай», піщанська школа, студенти та викладачі медичного коледжу і навіть ув'язнені Стрижовської колонії та Вінницького СІЗО. Що саме странне і за що мені саме обідно, що люди, які знаходяться в містах позбавлення волі, можуть дозволити допомогти хлопцям в зоні АТО, а людина, яка їздить на іномарці, нарушає правила дорожнього руху навіть, не може навіть, я до нього підійти, запитатися там про допомогу, да? То ти наслухаєшся, йди до Порошенка, йди там ще до когось. При чому тут Порошенко? При чому? Я їду непосередньо в руки віддати тому солдатові. А от Дар'я Шпакова, студентка медичного коледжу, вирішила допомагати самій Марії, коли з дітьми посидить, коли допоможе скупитись. Каже, і сама поїхала на передову, та неповнолітня. Ну, сьогодні так, я пропустила заняття, але я думаю, що це не так важливо, ці заняття, як зараз допомогти хлопцям, які знаходяться на блокпостах і потребують нашої допомоги. На фронт Марія везе лише те, що замовляють солдати. Цього разу це продукти, теплі речі, ковдри, ліхтарики, термобілизна. А от на сигарети та берці грошей не вистачило. Вчора в мене був дзвінок, вже дуже пізно, в 11-й годині позвонили мені з батальйону Вінниці, попросили, порвалися в розвідгрупи, порвалися берці. Розвідгрупа не може в дутиках, самі розумієте. На блокпоста дутики йдуть. На окопи дутики йдуть, розвідгрупи дутики ніяк, треба берці. От. Попросили берці, але, на жаль, цієї суми, кажеться смішно, да, 3200. Що зараз 3200 для когось? Да? Ну, я навіть половину не можу зібрати, щоб купити ці берці хлопцям 10 штук. Більше 3000 гривень коштує і дорога у два кінці. Везуть допомогу бусом, а його треба заправити. Минулого разу з соляркою допоміг благодійний фонд «Подільська громада». На цей раз на пальне ще не назбирали. Але відважна волонтерка не сумнівається. До кінця тижня на передовій вона буде. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Вінниччина налагоджує мости співпраці із Білоруссю. Днями підписано угоду з Гомельською областю. У ній п'ятирічний план спільних інвестицій, бізнесових, наукових та культурних проєктів. Підприємці, які вже мають досвід роботи на території білоруського регіону, серед його переваг відзначають географічну близькість до України. А ще кажуть, ціни у сусідній державі вищі за наші, тому реалізовувати продукцію там значно вигідніше. Щоправда, нелегко знайти працівників. В Білорусі незайнятого населення дуже мало. Наразі сусідів дуже цікавить продукція Вінницького олія-жиркомбінату. Натомість пропонують купувати у них сільгосподарську техніку. Окрім цього, в Гомельській області 7 державних вишів, що налаштовані співпрацювати із вінницькими навчальними закладами. Досить цікавим напрямком співпраці є медицина, оскільки так як і Україна, і Республіка Білорусь пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і на території Гомельської області, зокрема в місті Гомель, існує республіканський центр по лікуванню постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, де офіційна делегація, яка була в червні місяці, побувала на місці. Даний лікувальний заклад зацікавлений в налагодженні співпраці з подібним лікувальним закладом, який знаходиться в місті Вінниці. Ця угода має таку історичну значимість, і ця угода ще є важливою тому, що вона має певний і політичний фактор, і значення, оскільки ви розумієте, в яких умовах, в який час підписана ця угода між двома областями. Міністерство регіонального розвитку тримає руку на тепловому пульсі областей. В оперативно-диспетчерській службі відомства приймають скарги на відсутність опалення як в установах, так і в житлових будинках та в населених пунктах. Сьогодні місцева влада звітує про 100% забезпечення теплом житлового фонду та закладів соціальної сфери. Виняток – Донецька область. Тож на ранок понеділка, 3 листопада, в Україні працює 21,174 котельні або 99,92%. Якщо ж дані регіонів не відповідають реальному стану речей, у міністерстві просять повідомляти про це оперативно-диспетчерській службі. При надходженні повідомлення з того чи іншого населеного пункту про відсутність тепла в конкретному закладі чи житловому будинку, ми негайно зв'язуємося з відповідальними особами на місцях. Наше завдання – не з'ясовувати причини, а вжити всіх заходів, щоб негайно вирішити це питання. Лише після того, як нам прозвітували, що тепло до проблемного об'єкту вже підключено, і коли цю інформацію нам підтвердили ті, хто звертався до ОДС, ми знімаємо дане питання з контролю. Наразі, за інформацією міністерства, на Вінниччині заклади соціальної сфери та житлові будинки теплом забезпечені повністю. Тим часом прогнозоване Нацбанком падіння валового внутрішнього продукту України на 9% не справдилось. Економіка витримала і зупинилась на рівні 3,5%. В першу чергу завдяки сільському господарству та зменшенню темпів падіння промисловості. Зазначимо, раніше Світовий банк говорив, що гірше за українську економіку почувається тільки лівійська та сирійська, де також бойові дії. Наші прогнози существенно улучшились. Более того, я вам могу сказать, что до сих пор еще нету официальных результатов из статистического управления статистики, но мы можем сказать, что наши уже на сегодня Национальный банк может сказать, что с начала года падение ВВП за 9 месяцев у нас составило минус 3,5%. Может быть, статистические данные даже будут лучше. И это еще не все. Рухаемось далі. Зарплаты выходят с тіні. У залізничників професійне свято. Податкова пропонує знизити ставку єдиного соціального внеску, аби легалізувати зарплати. Експерти кажуть, головна причина існування тіньової економіки – високий тиск на фонд оплати праці. Його ж зниження стане реальним стимулом для конвентного забуття. Щороку у конвертах українці отримують близько чверті мільярда гривень. Такі дані наводить фіскальна служба. Вивести зарплати з тіні планує майбутня парламентська коаліція. Вона ініціюватиме зниження єдиного соцвнеску з 37 до 23%. Це, за словами фахівців, сприятиме скороченню обсягів тіньових зарплат. Втім, не всі економісти сприймають таку законодавчу ініціативу з оптимізмом. У нас немає досвіду в країні виведення економіки з тіні. Ми не можемо бути впевнені, що
що це вдасться зробити. І більш того, ми просто тому, що у нас такого досвіду не було. І найголовніше, що навіть якщо це справді відбудеться, то ми не розуміємо часові рамки, за які це відбудеться. Щороку держава отримує майже 160 мільярдів гривень від оподаткування зарплат. Зниження соцвнеску на 14% призведе до зменшення надходжень до державної казни. На думку експертів, якщо підприємства так і почнуть чесно виплачувати чесно зароблені, тоді бюджет цих змін не відчує. Олена Гук, телеканал «Віта». Порізав, бо не дала випити. У селі Леухи Іллінецького району до місцевої 72-річної жінки постукав невідомий і попросив горілки. Коли бабця відмовила, пирнув її ножем. Зловмисника вже затримали, йому 24. Знайшли речовий доказ – ніж, яким він 10 разів вдарив стареньку. Більше про це Вадим Потатуєв. Відмова налити оковитою ледь не коштувала 72-річній жінці життя. Вночі до неї увірвався чоловік та став вимагати спиртне, а коли не отримав бажаного, кинувся на бабусю з ножем. Сказала, говорить, ні, я не даю взагалі нікому. Я говорю, він почали з нею говорити, говорю, то як не даєте, говорю, якщо одні приходять, у вас беруть, а мені не дали. Ну, і через то я її почав, сперва пихнув, потім почав ножиком бити. А ти її стільки раз вдарив ножем? Раз 10 точно. За такі поступки в тюрму треба їхати, дівчина. Є за що, є за свої поступки, от і прийду і буду сидіти. Після скоєного зловмисник зачинив поранену у будинку, прихвативши з собою 400 гривень та мобільний. Їх правоохоронці знайшли, коли затримали чолов'ягу. Було затримано 20-річного чоловіка, раніше судимого за аналогічні злочини, який фактично зізнався у вчиненому злочині. Поранену пенсіонерку лише вранці знайшли сусіди, одразу доправили до лікарні. Лікарі говорять, жінка дивом вижила. Бабушці повезло, що серце не задіто, а зато задіте легені. На даний момент хвора стабілізована, стан важкий, але є покращення, проводиться інтенсивне лікування. Проти нападника правоохоронці відкрили кримінальну справу. За розбій йому загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». А у українських залізничників сьогодні професійне свято. Нині на «Укрзалізниці» працює понад 300 тисяч чоловік, з них 40% – жінки. За рівнем заробітної плати серед інших професій залізничники посідають 10-те місце і конкурують з фінансистами, страховиками, фармацевтами, телевізійниками, енергетиками. Їхня середньомісячна зарплата перевищує 4 тисячі гривень. Нині найбільш затребувані працівники робітничих професій – монтери колій, слюсарі з ремонту рухомого складу, електромонтери, складачі поїздів та сигналісти. Машиніст-інструктор Григорій Буга на залізниці працює 36 років. Розповідає, аби стати машиністом потягу, треба довго вчитися, а головне – любити залізничний транспорт. Своєю професією гордиться, каже вона, на всі часи. Колеса диктують вагонне, модель поведіння нам. И жидкости определенные сердечным бегут клапанам. Волнуется сердце, все не волнуется. Оставим на станции грусть. Мой адрес не дом и не улица, а там, где я завтра проснусь. Мой адрес не дом и не улица, а там, где я завтра проснусь. Побажаю всем залізничникам, своим коллегам, звичайно, зеленого. Менше попереджень культурних пасажирів, які не будуть вживати стоп-крани. І доброго виконання графіка. Дякую. Ми виконуємо, значить довеземо людей туди, куди їм треба. У мене все. Дякую за довіру. Залишайтеся з нами. Попереду багато цікавого. Нагадую, що наші новини є в інтернеті, адреса ресурсу на ваших екранах. Ну, а прогноз погоди далі. Сподіваюсь, він вас порадує. Гарного вам вечора і до побачення. 5 листопада у Вінниці очікується мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці слабкий туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі становитиме +1, +3, вдень +9, +11.